Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Путін поставив чергову дату для армії для окупації Донбасу. Таке повідомляють у Генеральному управлінні розвідки. Кажуть, що до кінця березня, на думку Путіна, окупанти можуть і мають вийти, звісно, на адмінкордон Луганської та Донецької областей. Тому основне їхнє завдання – захопити Схід, щоб була хоч якась перемога. Ну, власне, з цього випливає, що до річниці вторгнення вони не встигнуть зробити те, що обіцяли, як, власне, і не зроблена жодна із поставлених задач російської армії, але тепер вони знову відтерміновують вихід на кордони Донецької та Луганської областей. Проте, наголошують у Генеральному управлінні розвідки, від таких планів у Кремлі не відмовилися. Але те, що Росія програє війну і втрати будуть великі, а нехай навіть окупація Бахмута чи Сіверська нічого не вирішує, переконує з екранів телебачення навіть і терорист Гіркін. Каже, що, мовляв, за нинішніх умов провести повноцінну мобілізацію на Росії неможливо, але і, власне, це тільки погіршить обстановку, яка нині є в країні. В цій ситуації, звісно ж, провести нормальну мобілізацію невозможно. Люди, которые неоднократно доказали, что умеют хорошо только воровать и втирать очки вышестоящему начальству, они ничем другим заниматься не будут. В нынешних реалиях способна следующая мобилизация только резко ухудшить обстановку. Но все равно мобилизация будет. Просто потому, что сражения будут продолжаться, люди начнут заканчиваться, потери будут нестись, да? Люди еще понадобятся. Ну, цікаво, що в унісон з Гіркіним наразі співає і Пригожин, з яким вони не так давно обмінювалися люб'язностями, якщо пам'ятаєте, та? А кухар Путіна теж нарікає на недолуге військове керівництво, на військову бюрократію і неспроможність, власне, цього керівництва забезпечити, бодай, якісь успіхи на фронтах. Сьогодні, поки ми беремо Бахмут, конечно же, должны быть успехи на всех остальных участках фронта. Мы должны двигаться на Угледаре, на Маринке, на Авдеевке, на Сватово-Кременной и так далее. Бюрократия, к сожалению, не позволяет через наши боевые порядки, пока, к сожалению, активности не проявляют другие подразделения, которые должны этим заниматься. Если сегодня было бы 3-5 ЧВК «Вагнер» на разных направлениях, я думаю, что мы бы уже в Днепре. Ну, власне, поки там мріє Пригожин про Дніпро, російський тил, так би мовити, готується до ракетних атак нацистів. В Орловській області, наприклад, зібралися місцеві мешканці одного із села чи містечка для того, щоб звернутися особисто до Путіна. Кажуть, місцева влада їх не чує, а їм же ж дуже потрібні бомбосховища, адже нацисти своїми ракетами скоро будуть їх бомбити. Нацисты все объединяются, все просят оружие, самолеты, танки. Дойдет и до ракет. От Украины до Орловской области долететь ничего не будет стоить. У нас дом многоэтажный, многоподъездный. Людям в случае гражданской обороны спрятаться в наши подвалы. Они не благоустроены, не приспособлены, находятся в антисанитарных состояниях и прочее, прочее. Но рядом находится бывший завод УВМ, управляющих вычислительных машин, где еще с советских времен располагалось бомбоубежище, которое было рассчитано на 1000 человек. Но в связи с приватизацией, в связи с развалом завода, здание заброшено, что можно там было, растащили. Там, говорят, и наркоманы появляются и прочее. Растащили, наркомани, антисанітарія, але хіба ж то важливо, коли нацисти становлять неабияку загрозу для мешканців Горловської області? Бандерівці атакують, не сьогодні-завтра будуть падати ракети на Орловську область. Бачите, як об'єднуються росіяни навколо загрози від українців. Але цікаво, що поки росіяни готують собі бомбосховища, водночас не припиняють бомбити українські міста. І ті ракети, які вони очікують не сьогодні-завтра, вже як рік падають на мирних мешканців по всіх регіонах України.